От і завершився останній цьогорічний зимовий тиждень, а з ним і зима поступається місцем весні. В ефірі, у прямому ефірі до вашої уваги тижневе «Крапки надії». В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Аграрії області готуються до сівби ярих культур, а жителі Миколаївщини очікують підвищення комунальних тарифів. Міський голова підписав розпорядження про перейменування вулиць, проспектів, скверів та навіть цілого району міста. І разом з обласною владою готується до порятунку будинку офіцерів флоту. Тож далі говоритиму про це і не тільки. Матиму в студії гостей, але все це трошки пізніше, а зараз традиційний інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 22 лютого. У Миколаєві стартувала переатестація працівників Національної поліції. Триватиме вона до квітня і відбуватиметься в два етапи. Контролюватимуть процес громадські активісти. Передбачена також перевірка потенційних поліцейських на поліграфі. Як захистити себе від стресів? Коли і чому виникає синдром професійного вигорання? Як подолати негативні емоції? Це далеко не повний перелік тем психологічного тренінгу, на якому міських чиновників вчили тримати себе у руках. 23-й відкритий чемпіонат Миколаївської області з кіокушинкай карате «Юний самурай» відбувся на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу в Корабельному районі Миколаєва. Вівторок, 23 лютого. У Миколаївському районному суді почали розглядати справу командного складу 53-ї бригади щодо неналежного забезпечення військовослужбовців. На засідання винесено 10 адмінпротоколів. Санкція статті передбачає покарання до 10 діб на гауптвахті. 36-та бригада морської піхоти отримала в користування позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на сході країни. Автомобіль військовим передали представники обласної влади. Миколаїв знову здивував увесь світ. Уродженець південного міста здобув головну нагороду в зимовому виді спорту фрістайлі. На Миколаївському залізничному вокзалі зустрічали володаря малого кришталевого глобусу Олександра Абраменка. Середа, 24 лютого. Миколаївська область зацікавлена в активізації співробітництва з Туреччиною. Про це заявив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков під час зустрічі з генеральним консулом Турецької республіки в місті Одеса Джемілем Уфук Тогрулом. Близько 70 мільйонів гривень необхідно для реконструкції будинку офіцерів флоту. Відновити історичну будівлю в центрі міста планують у кілька етапів. У Миколаєві презентували програму миротворення в Україні «Роль жінок». Мета заходу – започаткувати діалог між жінками-активістками з різних регіонів країни та створити майданчик для дискусій. Четвер, 25 лютого. До Миколаєва приїхали представники Європейського інвестиційного банку, щоб визначитися з розробкою дорожньої карти для старт проєкту по реконструкції системи водопостачання та водовідведення Миколаєва. Понад півсотні військовослужбовців та членів їх родин до літа опановуватимуть нові для себе спеціальності. В рамках міжнародного проєкту «Україна-Норвегія» почалось їх навчання на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Миколаївщина долучилась до відзначення 145-ї річниці з дня народження видатної поетеси, письменниці, діяча культури Лесі Українки. В області організували десятки заходів, відбулись урочиста хода, мітинги, поетичні читання. П'ятниця, 26 лютого. Жителі Нового Бугу продовжили безстрокову акцію з блокування траси Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Вимога у протестувальників незмінна – ремонт автомагістралі державного значення. 120 вулиць міста, парки, проспект та цілий район отримали нові назви. Відповідне розпорядження миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав у рамках реалізації закону про декомунізацію. Краса врятує світ. На підтвердження цих слів студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили влаштували шоу краси. За звання королеви вишу змагалось 6 конкурсанток. Субота, 27 лютого. Нагорода для Героя України. Житель села Берізки Кривоозерського району отримав нагороду посмертно. Олексій Галущинський загинув в червні 2015 року на сході країни. Орден за мужність 3-го ступеня голова Миколаївської облдержадміністрації передав дружині загиблого героя Оксані. Міську лікарню швидкої медичної допомоги відтепер охороняє поліція. У закладі на тижні облаштували пост для чергування співробітників правоохоронних органів. У Миколаєві стартував перший дитячий фестиваль айкідо «Дружба». До нашого міста приїхали представники провідних клубів України, зібравши близько 200 дітей, котрі оволодівають цим бойовим мистецтвом. Виставковий проєкт «Вічний Єгипет» презентували миколаївцям культурна асоціація «Новий Акрополь» та художній музей імені Василя Верещагіна. Зарплати та пенсії в Україні залишаються стабільно низькими, в той час як комунальні платежі невпинно ростуть.
Розраховуватись за енергоносії і послуги українцям стає дедалі важче, але влада на то не зважає і продовжує гилити догори комуналку. Вже з 1 березня нас очікує чергове підвищення тарифу на електроенергію протягом року, воно буде не єдиним. Подорожчають і інші ресурси, які саме дізнавався Павло Москальов. Протягом 2016 року тарифи будуть змінюватись принаймні тричі. Вже з 1 березня на нас очікує підвищення ціни на електроенергію. З 1 квітня на блакитне паливо і з 1 вересня знову на світло. Нагадаємо, постанова Національної комісії регулювання електроенергетики набула чинності 26 лютого минулого року. Документом врегульовано процес поетапного підвищення тарифів, починаючи з 1 квітня 2015-го. Етапи – це 1 апреля 2015 року, 1 сентября 2015 року, 1 марта, обращаю внимание, 2016 року. Следующее повышение будет 1 сентября 2016 року и крайне, согласно этой постанове, 1 марта 2017 года. За мету зміни ціни поставлено бажання приведення тарифу до рівня економічно обґрунтованого. З 1 березня абонентам загальної групи за 1 кВт-годин електроенергії при споживанні до 100 кВт доведеться сплачувати 57 копійок, використавши понад 100 кВт до 699 копійок. Дані статистики свідчать про порядність миколаївських абонентів. Так, на кінець минулого року рівень розрахунків за спожиту електрику склав 95%. Станом на січень 2016 показники дещо знизились, проте у компанії «Миколаївобленерго» це аж ніяк не пов'язують із майбутнім підвищенням. Тут схильні вважати причиною збільшений рівень споживання світла протягом холодного січня. Напоминаю также абонентам, что согласно правил пользования электроэнергии для населения, каждый абонент обязан до 10 числа рассчитаться за электроэнергию. Как только он не выполняет свои обязанности по договору, мы начинаем в соответствии с этими правилами пользования электроэнергии для населения принимать соответствующие меры. Можливо, є перспектива підвищення тарифів і на блакитне паливо. Хоча, за словами голови НАК «Нафтогаз України», існує невелика ймовірність навпаки зниження ціни на газ. Запорукою успішного перебігу подій має стати стабілізація національної валюти і зниження ціни на імпорт енергоносія. Щойно ці умови буде виконано, у Кабміні з'явиться можливість перегляду газових тарифів, але тільки за погодженням із Міжнародним валютним фондом. В 2016 году, соответственно, с планом плавного роста тарифов мы ожидали и планировали вместе с МВФ очередное повышение. Из хороших новостей, что происходит, мы видим падение цены на газ глобально. То есть газ становится менее дорогим товаром. Так как верхняя планка цены, которая сейчас есть на рынке, она привязана к рынку, то есть цена 7188 является ценой, она не полностью рыночная в текущий момент, но она уже стала за счет падения глобальной цены на газ очень близкой к рыночной. И мы ожидаем, что если продолжится тенденция падения, то вот эта вот верхняя планка 7188 будет пересмотрена в нижнюю сторону. Інших планів стосовно зміни ціни на комунальні послуги, крім вищезазначених, в Києві немає. Та це не виключає варіанту підвищення вартості водозабезпечення і водовідведення в рамках реконструкції міських мереж за рахунок кредитних коштів. Є проблема з тим, що коли ти улучшаєш якість води і вкладаєш більше компонентів, які стоять теж грошей, це впливає, звісно, на кінцеву стоїмость води, що не є дуже популярним, ну, в общем-то, в світі. Тобто, фактично, люди хочуть отримати чисту воду, але хочуть платити менше. Але при цьому потрібно розуміти, що чим більше ти вкладаєш грошей в інфраструктуру і в очистку води, тому що у нас, на самом деле, буде змінятися система і підход к очистці, тому що то, что у нас сейчас есть, это уже устаревшая система. Сейчас институт разрабатывает новую систему. И чем больше мы будем вкладывать в очистку, тем логичнее, что, ну, тем больше будет расти тариф. Тож, як бачимо, протягом року розмір тарифів на комунальні послуги таки буде змінюватись. Чи по кишені це українцям? Покаже час. Мінсоцполітики та очільник уряду в один голос запевняють, що в бюджеті закладено більші обсяги фінансування субсидій. Виходить, вже зараз у Києві готуються до збільшення кількості громадян, рівень доходів яких не дозволить сплачувати за квартиру. Павло Москальов, Олександр Пан, крапки над «і». Вистачає проблем і у вітчизняних сільгоспвиробників. Весна потрібно обсіятись, а земля потребує не лише умілих та турботливих хліборобських рук, а й чималих капіталовкладень. Днями наш кореспондент Федір Бондар побував на полях товариства «Золотий колос». Поспілкувався з аграріями і спробував дізнатись,
якими будуть весняно-польові роботи і які проблемні питання сільгоспвиробникам доведеться вирішувати. Цього тижня на полях підживлювали узимину та вносили добрива під сівбу ярових. Землі Золотого Колосу, враховуючи дочірні підприємства, розташовані практично в усіх регіонах України. Загалом близько 9 тисяч гектарів. Були донедавна ділянки і в Криму та на Донбасі. А профіль господарства – насінництво. Крім традиційних – пшениці та ячменю, котрі теж представлені різними сортами, вирощують багато технічних культур, в тому числі доволі екзотичних і дуже прибуткових. Это альтернативные масличные, как сейчас уже широко поширены, такие как горчица, ленницы, да, кориандр уже много, так и расторопша, кунжут, рыжий. То есть много новых масличных культур, экономика которых рентабельность около 100%. Аграрии, как и большинство наших співгромадян, перебывают в перманентном очікуванні позитивных змін, зокрема, уставлені до них з боку держави. На жаль, серед нововведень цього року лише одне – зниження ставки єдиного соціального внеску можна вважати позитивним, адже це дозволяє дещо підвищити розмір реальної зарплати працівникам. Але вистачає і нових проблем. Если раньше наш НДС оставался в середине предприятия, по нашему личному предприятию это почти 800 тысяч в год, он оставался для нашего дальнейшего развития, то на сегодняшний день из этой суммы будет оставаться только 15%, все остальное будет уходить в бюджет. Враховуючи те, що Миколаївщина знаходиться в зоні ризикованого землеробства, спрогнозувати результат завжди складно. Але щорічний досвід доводить ефективність організації праці в господарстві, як результату продуманої сівозміни. Ну, якщо середня, то десь зернові озимі пшениці, десь в районі 50-55 центнерів. Є на таких ділянках, де зроблено все, що можна зробити, тобто чорний пар, выдержанный, чистый. Отримали и по 80 центнерів. Составляя севооборот, надо еще грамотно продумать. Он бывает ранний спелый, средний, поздний спелый. И когда идет в уборку горячка, ага, сыпется, куда мы комбайн, не хватает комбайнов, оно сыпется. У меня такой проблемы нет, потому что у меня все дозревает по очереди. И я иду по уборке плавно. Як нам повідомили керівник господарства, в Україну вже увійшли понад 400 мільйонів євро від західних партнерів на розвиток АПК, в тому числі на відродження зрошуваного землеробства, що вкрай актуально для південних областей. Начебто гроші мають виділятися вітчизняним аграріям на пільгових, геть незвичних для нас умовах. Вот ви себе представьте, що якщо аграрію мені, наприклад, сьогодні дати гроші під орошення, на 12 лет с 4-летним пильговым, да еще и под один с хвостиком процентов, так можно развиваться. Щоправда, порядок розподілу цих кредитів, умови і терміни ще не визначені, принаймні не озвучені. Докладніше про господарство та про сьогоднішні турботи аграріїв взагалі поговоримо в програмі «Південні лани» у вівторок, 1 березня, початок о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, крапки над «і». І в продовження теми матимемо розмову з директором Золотого Колосу, депутатом обласної ради Надією Івановою. Надіжда Валеріївна, добрий вечір. Добрий вечір. Тільки що ми посмотрели сюжет, такий об'ємний матеріал, інтересний довольно-таки, но тим не менее, хотілося б услышати від вас, як від руководителя сільгоспідприємства, о том, які же перспективи ожидають наших аграріїв на весенньополевих роботах, які проблеми придеться рішати. Спасибо большое за вопрос. Перспективы ожидают. Ну, во-первых, сегодня все пережили зиму, май же пережили, да, у нас еще день до весны. Есть разные прогнозы. Аграрии, как всегда, больше всего опекается тема все-таки погодных условий, особенно на юге. У нас здесь, когда вы знаете, вот сейчас у нас оттепель, а после оттепели опять могут быть заморозки, да, то есть тут сеять, не сеять, что делать. Всегда надо принимать, определенные решения, потому что прогнозы погоды, если вы посмотрите, там разные сайты, разные источники, народные календари, то они все-таки разные прогнозы. Это самое большее, что интересует аграрий. Опять же, конечно, основная масса аграриев сегодня морально, материально, я так думаю, что морально понимая свои затраты в той или иной степени, они готовы к посевной. Сегодня основная масса так или иначе обеспечена семенами, обеспечена дизельным топливом или средствами под эти вещи.
Много градов, я знаю, что сидела до последнего с товаром с прошлого урожая для того, чтобы сейчас весной сдать и закупить все-таки дистопливо, семена, удобрения, средства защиты растений. Получилось это сделать? Ну, не и у всех. Какая, какая была цена, да, вот? Ну, на сегодня ситуация не очень плохая по сравнению с прошлым годом, скачками доллара, селитрой по 12, по 14, средства защиты растений по курсу доллара шли, поэтому когда он скакал там 30-40, те, кто продают средства защиты, не могли понять, они 3 раза в день меняли многие цену. То есть сегодня ситуация более или менее стабильна в этом плане. Не такая уже дорогая селитра, 8,5-8,600, нитрамофоска 10 с копейками, ну как где, на каких условиях, да. Но, в общем-то, не все так печально, будем говорить, по сравнению с прошлым годом. И я скажу, хоть доходные зимы, но это было понятно, что они из зимы выйдут никакие, потому что на юге Украины они входили в зиму никакие эти зимы, потому что очень была сухая осень, затяжная, очень поздно пошли дожди, очень поздно мы получали всходы, поэтому зимы и вошли в зиму, такие, будем говорить, ну, не очень сильные. И это большая радость, что даже в таком состоянии они сегодня перезимовали, они живые, отбивают вторичку. Это уже хорошо, с кем я из коллег не общалась, а зимы все-таки живы, поэтому есть надежда на хороший урожай. Надежда Валерьевна, и еще один коротенький вопрос. О каких средствах западных шла речь сейчас вот в этом сюжете? Что это за кредиты, или это помощь, или что это, и куда они будут направляться? Это я была на Раде с евроинтеграцией, и на урядовом портале министр финансов наша озвучила, что есть сегодня европейские деньги в связи с евроинтеграцией на развитие агрария, что это 411 миллионов евро, которые будут даваться аграриям на срок до 12 лет, с 4-летним льготным периодом, и процентную ставку на урядовом портале озвучена 1,34. Да, это очень хорошее условие под развитие. Но сегодня пока я не вижу, нигде не наблюдаю. На нараде в Миколаеве, которая прошла у советника нашего прем'єр-міністра, я запитала, хто є розпорядником коштів. Розпорядник коштів – Міністерство фінансів і Укрексімбанк. Но на сегодня нет никаких программ, условий, под что дают, как дают. На животноводство, на плодово-овощеводство, на развитие орошения там на юге и так далее. Ну, то есть должны быть какие-то программы, четко оговорены условия, конкурсы и так далее. Сегодня я пока их не вижу, нигде нету и никто о них не знает. Ну, тем не менее, Надежда Валерьевна, будем надеяться, что, в принципе, эти деньги дойдут по назначению. Что все-таки будут созданы программы и эти деньги дойдут. Да, да, конечно, дойдут по назначению. Я думаю, что они будут не лишними для наших аграриев и будут использованы для того, чтобы развивать и фермерские хозяйства, и более-менее, скажем так, и средние сельхозпредприятия. Вот. Надія Валерівна, я дуже вдячний вам за те, що ви були сьогодні у нас в гостях. Шановні телеглядачі, я нагадую вам ще раз, що сьогодні у нас в гостях була депутат обласної ради, директор товариства «Золотий колос» Надія Іванова. А ми продовжуємо наш прямий ефір. І ще далі йдеме мова ще про одну досить болючу для мешканців сільських районів, в тому числі і тих самих сільгоспвиробників, тему – це якість доріг. Минулого тижня сумнозвісну трасу Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ декілька разів блокували і перекривали мешканці Нового Бугу і не тільки. Людей допекло. Ну, якість доріг, якість транспортних артерій дуже важлива для них, і тому вони от робили все можливе для того, щоб привернути увагу влади до того, щоб, ну, скажімо так, цю проблему вирішити. Олена Міщенко продовжить далі. Черговий раз, сідаючи за написання сюжету про гризвісну дорогу Н-11, хочеться знову процитувати одного з миколаївських чиновників. Наша очень слабая сторона – это плохие дороги. И поэтому обязательно приоритетом стоит не только сделать качественные дороги, но еще и сделать удобное сообщение между населенными пунктами Николаевской области для удобства.
Зручні і сучасні дороги – один з критеріїв високого рівня життя людей. Подивившись на наші автошляхи, робиш висновок – рівень життя у нас аж занадто низький, а дороги стали просто небезпечними для життя. Гості, перетинаючи кордони нашої області, одразу відчувають разючий контраст, особливо з боку Дніпропетровщини. Про дорогу Н-11 говорили багато, грошей облавтодор вклав ще більше, але чомусь і їздити по цій трасі без ризику для автівки та й власного життя неможливо. Фактично, весь минулий рік влада вирішувала, як, де і чим ремонтувати дороги. Місцеві підприємці запропонували навіть не дуже законний спосіб. Готові були самі розпочати ремонт траси державного значення. Пропонували матеріали, що значно б здешевіло вартість робіт. Але чиновники, як завжди, пішли звичним шляхом – проведенням нарад та створенням координаційних рад. Остання була презентована у січні нинішнього року. У нас перше засідання координаційного совету по развитию дорожного хозяйства и инфраструктуры Николаевской области, а также в большей степени данный координационный совет будет направлен на восстановление, ремонт наших дорог, контроль за использованием средств. Плани у новоствореної структури були амбітні. Активісти і небайдужі миколаївці їздитимуть відремонтованими дорогами, перевірятимуть якість дорожнього покриття. Качество работ дорог по городу мы за прошлый год пытались вести. Насколько нам это получилось, не получилось. Судить, наверное, больше состоянием дорог, и люди могут оценить, изменилась ли тенденция по городу. Хотелось бы, чтобы мы смогли повлиять на качество дорог в области. Однак все залишилось на рівні обіцянок, що не задовольнили автомобілістів. На якийсь час гріхи дорожників прикрив глибокий сніг, але він розтанув, а разом з ним фактично розтанула і Н-11. Перше блокування цієї дороги відбулося ще минулого року. Тоді трасу трохи підлатали, але ненадовго. Після зими картина ще гірша. 25 лютого з самого ранку жителі Нового Бугу та села Вільнозапорізькі знов розпочали акцію протесту. Як буде реагувати влада на сьогодні? Вот нам надо их реакция. Вызываю автомобиль с Николаева. Приезжают три врача. Делают снимки при смерти. Мы ее не возьмем, Николаев. Что это преступление? По этой дороге я ее не довезу. Мы ее не довезем. До Баштанки не довезу. Розбитою дорогою до населених пунктів не доїжджають автівки з продуктами, бізнесмени несуть величезні збитки. Трасу перегородили спочатку шинами, а потім встановили бетонні блоки. Рух для вантажівок перекрили одразу, потім заборонили проїзд і легковиків. Однією з вимог місцевих жителів є встановлення вагових комплексів, адже добре відомо, що саме перевантажені автомобілі і розбивають трасу. Ми дорогу цю зробимо. Через 2-3 місяці її не буде знову. Тому що ця дорога була побудована в 60-70-х роках, і коли робили ремонтні роботи перед Новим роком, жодного кілограма щебня нема під низом. От так, все, більше нема. Тому ці вагоновози, які йдуть Шевченка і другі фірми, вони просто роздавлять нашу дорогу. Ситуація з блокуванням траси стала причиною селекторної наради під головуванням міністра інфраструктури. Там обговорювалися можливості капітального ремонту траси Н-11. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, на це потрібно аж 2 мільярди гривень. Враховуючи, що ремонту, а точніше відновленню, підлягають 133 кілометри дороги, сума обґрунтована. Однак на такі гроші не варто розраховувати. Держава певну суму виділить, але це крапля в морі. Средства будут выделены в этом году на Николаевскую область, более 300 миллионов, и все эти средства пойдут на ремонт, строительство наших государственных дорог, это и Н-11, и Н-14, на которые сейчас уже проводятся ремонтные работы. Частково вимоги пікетувальників задовольнили. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков видав розпорядження обмежити рух вантажного транспорту трасою Н-11. Воно почне діяти за кілька днів і дасть можливість патрульній поліції зупиняти і розвертати фури в цьому напрямку. Однак проти ініціаторів акції поліція порушила кримінальну справу за статтею блокування транспортних комунікацій. І тут ситуація подвійна. Винуватці в той же час отримали позитивну відповідь на свої вимоги. Хоча в нашій державі таке можна вважати нормою.
Складність в іншому. Ремонт траси можна розпочати не раніше квітня. Кошти і температурний режим – головні чинники. Однак пікетувальники планують залишити дорогу перекритою, поки не розпочнуться роботи. Акцію жителів Новобугу підтримали водії вантажівок. В свою чергу вони заблокували дорогу з боку Кривого Рогу і відмовляються пропускати навіть легкові автомобілі. Завдання влади – вмовити їх поступитися і відкрити Н-11. Чи повірять люди черговим обіцянкам? Олена Міщенко, Максим Симоненко, Сергій Кравченко, Юрій Черемис для програми «Крапки над «і». І до інших тем, щоправда, також досить проблемних. Архітектурна пам'ятка національного значення. Одна з найстаріших будівель Миколаєва, будинок офіцерів флоту, перебуває у критичному стані. За багато років міська влада так і не спромоглася дати йому капітальний ремонт. Наразі до цього процесу долучилась влада обласна. Тож, чи буде годен миколаївський ДОФ дожити до свого 200-літнього ювілею і пережити його, дізнавалась Тетяна Гуменна. Будинок офіцерів флоту є пам'яткою архітектури національного значення. Він був побудований за розпорядженням військового губернатора адмірала Олексія Грейга. Тут проводили бали, прийоми, літературні та сімейні вечори і концерти, а в бібліотеці проходили лекції та семінари. З цією історичною будівлею пов'язані імена багатьох відомих людей. Це звичайне присутнє місце, куди могли зайти офіцери. Офіцер зі своїми спутниками. Здесь был свой ритуализм поведения. Здание Дома офицеров флота, оно одно из самых старых в городе. 1827 года постройки. То есть скоро ему будет вот 200 лет. На жаль, зараз будинок офіцерів флоту порожній і потребує реконструкції. Двоповерхова будівля в такому стані знаходиться вже протягом тривалого часу. І питання про її відновлення порушували не один раз. Будинок офіцерів флоту має стати культурним центром міста і області. З такою спільною ініціативою вийшли представники влади. Вони оглянули приміщення і територію. Основне завдання – знайти кошти на реконструкцію. Что касается сметной документации, необходимо ее пересчитать, необходимо доработать и выходить уже с предложением к депутатам о выделении средств. Порядка 50-70 миллионов необходимо на полный ремонт, реконструкцию помещений, зданий и территории. Вадим Меріков повідомив, що готовий підтримати проєкт і розглянути варіанти фінансування в рамках Державного фонду регіонального розвитку та Фонду соціально-економічного розвитку Миколаївської області. Виникла ця ініціатива в зв'язку з тим, що депутатський корпус обласної ради постійно піднімає питання щодо розміщення філармонії Миколаївської області, тому що сьогодні, на жаль, такому духовному центру нема де розміщуватися. Щорічно з міського бюджету виділяють близько 160 тисяч гривень на утримання та охорону будівлі і території. Аби не втратити історичну пам'ятку, необхідно розробити проєкт її поетапного відродження. Очень хорошие перспективы у этого здания, но действительно на сегодняшний день сумма его восстановления неподъемная как для городского, так и для областного бюджета. И действительно нужно искать нам деньги для того, чтобы начинать строительство в этом году. У 2004 році Міністерство оборони України передало будинок офіцерів флоту в обласну комунальну власність. Тоді в будівлі хотіли розташувати обласну філармонію, але через відсутність коштів і аварійний стан від цих планів довелось відмовитись. У 2010 році будівлю передали в міську власність. За цей час відремонтували тільки покрівлю. Представники влади у 2016 році вирішили повернутись до цього питання. У подальшому планують обговорити перспективи реалізації проєкту і запропонувати на розгляд депутатам. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній для програми «Крапки над «і». Тож залишається сподіватись на краще. А ми ще трохи поговоримо про історичні реалії Миколаєва і його топоніміку. На тижні, що минає, миколаївський міський голова підписав розпорядження про перейменування вулиць, проспектів, скверів та навіть цілого району міста. Згідно з законом про декомунізацію. Справа дуже добра, але на мою суб'єктивну, можливо, думку, як завжди, трохи або ж недодумана, або недороблена. Далі дивимось сюжет Дениса Іванова, а потім гість студії.
До процесу декомунізації на Миколаївщині представники влади долучили громадськість. У мережі інтернет протягом останніх 2 місяців спеціалісти проводили опитування, під час якого обрали можливі назви вулиць. Олександр Сянкевич презентував 120 офіційно затверджених. Їх перелік опублікували на сайті міськвиконкому. Це ще не остаточний варіант документу. Деякі вулиці поки що не мають нових назв. Стосовно ж фінансової сторони такої ініціативи, міський голова заспокоює, витрачати на це гроші миколаївцям не доведеться. Когда человек, который захочет изменить свои документы, обратится в органы власти. Сейчас новые названия улиц будут внесены в реестры с перенаправлением. То есть фактически, когда будут действовать старые и новые названия, когда получаем мы старое название, а вписываем уже новое. Проте над цим процесом доведеться ще чимало працювати. Нові назви подобаються не всім. Зокрема, голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков зазначив, що він категорично проти перейменування проспекту Леніна у Центральний. Саме тому він сам займеться пошуком нової назви для головної магістралі міста. А в Миколаєві тим часом може з'явитись ще й пам'ятник Махатмі Ганді. Про це заявив міський голова Олександр Сінкевич. Нещодавно до міста із робочим візитом приїздила індійська делегація, яка запропонувала створити такий монумент до проведення всеукраїнського фестивалю йоги. Тож, можливо, незабаром ми відпочиватимемо у сквері, який також носитиме ім'я цього видатного політичного та громадського діяча. Денис Іванов, Павло Ткаченко. Спеціально для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Тему продовжуємо. Гість в студії вже чекає. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Тарас Кремінь. Тарас Андрійович, доброго вечора. Дякую, доброго, що завітали до нас сьогодні. І давайте так розділимо нашу розмову на 2 частини. Спеціально так сюжети будувалися, щоб прийшов про будинок офіцерів флоту сюжет, а потім саме от про цю нашу нову сучасну топоніміку. Перш за все хотілося б запитати саме про ДОФ, тому що дійсно одна з найстаріших будівель Миколаєва, архітектурна пам'ятка національного значення, і зараз перебуває в такому стані, що хай Бог милує, як кажуть. Ваше бачення як миколаївця, ваше бачення як наразі народного депутата України, наскільки взагалі можливо врятувати цю будівлю? Бо кошти ж не маленькі, 70 мільйонів. Дякую, прекрасне запитання. Хотів би, напевно, об'єднати і перше, і друге запитання і сказати про таке, що насправді будинок офіцерів флоту – це один із елементів старовинного архітектурного ансамблю центральної історичної частини міста. Тому однозначно треба говорити про реконструкцію не тільки будинку офіцерів флоту, але і тих будинків, скажімо так, його сучасників, ровесників 18-19 століття, які знаходяться вздовж вулиці Адміральської. Ви пам'ятаєте, що відповідно до планування міста, а планування міста відбувалося разом із найменуванням вулиць, у 1835 році поліцмейстером автономним, центральні частини вулиці була перша адміральська і друга адміралтейська частина. Відповідно до цього вони були взірцем і символом тодішнього міста центру військового губернаторства. Тому я вважаю, що будинок офіцерів флоту мав би підпасти під реконструкцію. Сьогодні він знаходиться на балансі міської ради. Це і музей суднобудування і флоту, єдиний в Україні, і один із 3 у Європі музеїв суднобудування. І так само і ті інші будинки, які свідчать про оригінальність і неповторність. На сусідній вулиці будинок Дерибаса, на сусідній вулиці будинок Константінова, одного із перших керівників ракетного заводу, який, по суті, запропонував абсолютно інше бачення і ведення бойових дій з застосуванням флоту тощо. Тому моя позиція така. Наскільки я розумію, сьогодні тривають розмови про те, щоб перевести будинок офіцерів флоту із міської комунальної власності в обласну, а в міську, навзамін, так би мовити, повернути музей суднобудування флоту. І разом із тим, щоб він став, як це в усіх столицях світу, музей історії міста. Я вважаю, що це один із тих кращих варіантів, але в будь-якому випадку я звертаюся до голови постійної депутатської комісії з питань освіти, науки, культури, молоді Надії Іванової, яка, до речі, щойно була у вас у студії, до голови постійної комісії Сергія Мотоза у міській раді з тим, що вони знайшли компроміс, підготували проєкти рішення, обґрунтували їх, бо, я думаю, повинно бути обов'язково економічний розрахунок, і визначили перспективи. Я думаю, що будинок офіцерів флоту може зажити нового життя, тим паче з урахуванням того, що там вперше було поставлено фрагмент опери Катерини Миколи Аркаса, вже найближчим часом, але повинна бути депутатська воля.
Тарасе Дмитровичу, і перейдемо до другої частини нашої розмови, власне, до закону про декомунізацію і от того перейменування вулиць, скверів, проспектів, навіть цілого району міста Миколаєва. На вашу думку, ну, не буду говорити, чи не на часі, чи не на часі. На часі. Тут якби немає ніяких компромісів, немає ніяких питань. Але в той же час, чи вистачило отого інтернет-обговорення, яке було, яке передувало, скажімо так, власне, от цьому процесу? Тому що ну, не всі ж миколаївці можуть зайти в інтернет і прийняти участь у цьому обговоренні. Ну, я вам скажу, найбільша біда цієї топонімічної роботи якраз полягає в тому, що велика частина обговорень якраз і знаходилася в інтернет-мережі. На превеликий жаль, не всі інтернет-користувачі мають можливість приділити тому часу, бо всі в пошуках роботи, хтось заробітку, хтось елементарних харчів, хтось зайнят дітьми і так далі. Але я думаю, що важливу роль відіграла все-таки професійна академічна спільнота. І я пишаюся тим, що я організував близько 10 таких круглих столів. Це і в обласному архіві, і в майже в усіх університетах. І тут на обласній телерадіокомпанії в контраргументі ми обговорювали, на інших телекомпаніях. Це теж надзвичайно важливо. Але я все-таки вважаю, що тим, хто мав би бути на цих всіх засіданнях, це обов'язково, як мінімум, представник міської влади, а найкраще мер. Він повинен задавати тон, він повинен бути максимально коректним і переконливим, і зрештою кожна із тих позицій повинна бути сильною і беззаперечною. В переважній більшості я погоджуюся з тими пропозиціями, які подав міський голова Олександр Сінкевич, за виключенням кількох позицій, які викликають запитання у багатьох. Які саме? Центральна вулиця ніяк не може бути міста центральною. Вона вже апріорі центральна. Вона по суті є хребтом міста Миколаєва, на якому нанизані різні часові, історичні, трагічні і щасливі епізоди. З одного боку, і античний період, і сучасний. Тут і волонтери, і кіборги, і в той же час герої минулих попередніх епох, і література, і мистецтво, наука, культура і техніка. Тому я вважаю, назва повинна бути збірною і відображати настрій і дух самого цього міста. Моя позиція прозора і зрозуміла, я її виклав в публічному середовищі. Я вважаю, що центральна магістраль, вона за всіма своїми показниками є бульваром, бо вона з двох боків є озелененою, так само, як і центральна частина. Порівняйте це з бульваром Адмірала Макарова. Це бульвар. В усьому світі є бульвар, тільки в Росії проспекти. І, по-друге, моя позиція така, вона повинна бути названа на честь миколаївців. Тому моя позиція – це повинен бути Миколаївський бульвар. Тут і релігійна складова Святий Миколай, тут і назва нашого міста, і, звичайно, тих миколаївців. Я навіть пропоную, щоб там було побільше лавочок, бо там чи не найбільша в Україні липова алея, щоб там був вільний доступ до інтернету. Так само, як на Садові можна зробити декілька фонтанів. І найголовніше, я думаю, що це повинно послужити тому, щоб центральна вулиця міста, якою проїжджають як до Миколаєва, до Одеси, до інших частинок нашої України, ця частина повинна бути взірцевою, таким своєрідним ерзацем. Жодного бігборда, жодного мафу, жодної нелегальної точки продажу, там, я не знаю, чого завгодно, навіть і цукерок в тому числі. Це повинна бути центральна, щаслива, відкрита вулиця, яка в той же час перетинається з багатьма іншими історичними вулицями. Малою Морською, вулицею Глазенапівською, я думаю, що рано чи пізно ми до цього прийдемо, Фалеєвською на честь оберкрігскомісара будівничого, по суті, нашого міста. Частина з нас, звичайно, випала, які ми обговорювали з нашими колегами. От, наприклад, обговорювалося питання перейменування скверу імені Гмирьова, це біля університету Сухомлинського, де ми разом з вами навчалися. Насправді цей сквер був розбитий на честь колишнього військового губернатора Копитова. Була пропозиція відродити і назвати його Копитовським. Ну, я запропонував, що в усьому світі сквери біля навчальних закладів називаються університетськими. Чому ця назва випала зараз, я не розумію. Потім, що стосується проспекту, колишнього проспекту Жовтневого. Переважна більшість краєзнавців була схильна до того, що цю назву можна було б, цей проспект можна було б розділити на дві частини. Та, що знаходиться тепер вже в Інгульському районі, тобто до Широкобальського мосту, і та, яка безпосередньо знаходиться в Корабельному районі. Я погоджуюся з назвою Богоявленського проспекта, але в історичній частині міста, в Богоявленську,
і, власне, в Корабельному районі. А та частина міста, яку останні 60 років називають ЮТЗ, яку називають там Південною, там, якою завгодно, вона повинна відображати все-таки історію становлення цього мікрорайону. Цей мікрорайон виник в переважній більшості виключно завдяки тому, що тут було побудовано Південно-турбінний завод. У нас пропозиція лунала, що він міг би бути проспектом Колосова, Сергія Дмитровича Колосова, головного конструктора з 53 по 56 рік. Я вважаю, що це міг би бути, як варіант. Це може бути Південно-Турбінний проспект. Ну, скажімо, як варіант. Ну так, як один з варіантів. Так, скорочено ЮТЗ. Тобто, все одно ми будемо називати цей мікрорайон ЮТЗ. Куди їдеш – на ЮТЗ. Де живеш – на ЮТЗ. Де навчаєшся – на ЮТЗ. Ну, хочеш, не хочеш, але просто я боюся, що за цими гонитвами, за перейменуваннями, які не мають під собою історичного, культурного, фольклорного, якщо хочете, обґрунтування, ми можемо просто загубитися і води не прокинутися в місті, в якому ми просто загубимося, на превеликий жаль. Тарасе Дмитровичу, я вдячний вам за розмову. Я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд все-таки переможе. І будуть і історичні назви, і красиві назви, а центральний бульвар, можливо, Миколаївський, все-таки дійсно дуже гарна пропозиція, буде взірцевою вулицею нашого міста. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був народний депутат України Тарас Кремінь, а ми продовжуємо наш прямий ефір. І, на превеликий жаль, знову ж таки проблемний матеріал. Знову ж таки, скандальний матеріал. Далі у нашому випуску. Скандал, який спалахнув кільканадцять днів тому на Широкланівському полігоні, таки отримав своє судове продовження. Командири 53-ї окремої механізованої бригади, які не годні були організувати для своїх підлеглих нормальних побутових умов та харчування, опинилися на лаві підсудних. І декому з них цілком можливо загрожуватиме або гауптвахта 10 діб, або й декілька років ув'язнення. Юлія Анісімова знає більше. Відбулось четверте судове засідання у справі щодо командного складу 53-ї бригади. Було викликано трьох обвинувачуваних – заступника начальника тилу оперативного командування «Схід» Ігора Чернієнка, начальника штабу першого заступника командира 53-ї бригади Сергія Войченка та самого командира Валерія Водолайського. Жоден з командирів своєї провини не визнав. Звісно, не згоден. Чому буде розгляд суду? Я думаю, я скористаюсь правовою допомогою, думаю, суддя мені дасть таку можливість. Мені не стидно дивитися моїм солдатам, які були у мене підлеглими, коли я був командиром частини. Таких випадків я не допускав. В тих умовах ми зробили все, що можливо було. Да, були недоліки. Але ми зараз виконуємо завдання в умовах, наближених до бойових. Офіцера завжди є вихід. Звісно, це позор. Але я його не допущу. Я себе винним не вважаю. Крапка. Чому? Крапка. Обґрунтуйте, будь ласка. Суд вирішив. Командири, відповідальні за тилове забезпечення, заявили, що не встигли ознайомитись з матеріалами справи і попросили засідання перенести. Прошу надати мені можливість ознайомитись та зняти копії матеріалів справи, які долучені до протоколу. Викликати та допитати в якості свідків наступних осіб Водолазького Валерія Леонідовича, Шевчука Володимира Леонідовича, які проходять військову службу в військовій частині, зобов'язати військову прокуратуру Південного району України надати письмові пояснення 46 військовослужбовців 8-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини, які нібито через незадовільні умови служби 8.02.2016 року близько 12 години демонстративно покинули розташування польового табору. Суддя всі три клопотання задовольнила. Суд вважає клопотання обґрунтованим і таким, які підлягають задоволенню. В зв'язку з чим суд відкладає розгляд справи. Суд було перенесено, повторний розгляд справи відбудеться 1-2 березня. Санкція статті, яка загрожує командирам, передбачає покарання до 10 діб на гауптвахті. Але представники військової прокуратури проти такого рішення. Вони на власні очі бачили умови проживання бійців. Харчування немає, питної води немає, в лазні вони з 25 грудня не ходили. Це обов'язок командира, обов'язок кожного начальника вищестоящого знати проблеми, скарги військовослужбовців і забезпечити їх всім необхідним. Тож військова прокуратура продовжує розслідувати кримінальне провадження щодо бездіяльності командирів. Існує вірогідність, що дехто з офіцерів таки буде позбавлений волі на строк до 7 років.
Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Крапки над «і». Шкода, що останнім часом скандали за участі воєнних почастішали. Позитивного іміджу Збройним силам це точно не додає, але годі про це. Давайте поговоримо про героїв, які не пошкодували свого життя і віддали його за свободу і незалежність нашої держави. Та вшануємо їх пам'ять, так як це роблять волонтери, які вже довгий час опікуються Морським центром спеціальних операцій. На спортивних змаганнях на честь загиблих спецпризначенців побувала Катерина Лисюк. В басейні Миколаївського спортивного комплексу «Трудові резерви» відбулись неофіційні та вкрай важливі змагання з плавання. Одна з учасниць – Анастасія Клішкіна, чемпіонка Миколаївської області. Бажання займатися стало несподіванкою для батьків дівчини, бо з дитинства вона боялася води. Але пересиливши свій страх, закохалась в цей вид спорту та вже більше 10 років регулярно тренується. У меня сейчас просто уже университет, это вроде как для плавания, по идее, уже не тот возраст, но я все равно хочу тренироваться, и, в принципе, моя цель – это Олимпиада. Кілька років тому ентузіасти плавання з баштанки започаткували змагання на честь свого всесвітньо відомого земляка, плавця Семена Бойченка, якого називали королем Батерфляю. Після початку війни на сході України ці змагання проводяться і на честь загиблих у зоні АТО морських офіцерів, старшин, матросів. Військові моряки, бойові плавці, які виконували свій обов'язок по захисту територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Мужність і стійкість наших моряків – це приклад для унаслідування для молоді, яка сьогодні присутня. Це кращий приклад служіння батьківщині. Силами організаторів та за підтримки волонтерів і представників політичних сил змагання відбулись у Миколаєві та стали наймасштабнішими з дня започаткування. Цього року в них взяли участь команди кількох військових частин, миколаївських вищих навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл. Около двох років займаюся волонтерською роботою, зв'язаною з шефською допомогою 73-му морському центру спеціального призначення. Я взяв з собою сина, ми взяли теж, мої колеги, своїх дітей. Пусть учаться, пусть набираються патріотизму і починають розуміти, що таке воєнна служба і захист Родини. Цього року до основної програми змагань організатори додали плавання у аквалангах. Плавці різного віку, кожен у своїй групі, намагались продемонструвати кращу техніку та час. Спортсмени із запалом боролися за перші місця. Я по собственному опыту знаю, наскільки спорт важен в житті. Мало того, що це воспитує силу фізичну, силу духа, він дає можливість ставить цели і достигати їх. Перемагати в мирний час нам допомагає спорт. І я впевнений, що наші герої, вони пишались тим, що ми маємо таких спортсменів. Організатори та спонсори першості привітали всіх учасників та нагородили кращих у кожній категорії почесними грамотами і персональними медалями. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко. Крапки над «і». Сьогодні у нас в гостях депутат обласної ради, але передусім волонтер Олег Мудрак. Олег Иванович, добрый вечер. Добрый. Хотелось бы поговорить с вами на эту тему, на тему Морского центра специальных операций. Потому лишь, что я знаю, что вы очень уже длительное время являетесь волонтером, который помогает этому центру. Буквально в нескольких словах, как так получилось, что именно эта воинская часть стала, ну, если можно так сказать, подшефной для вас? Ну, знаете, я когда-то об этом так, эту маленькую историю рассказывал, когда начались боевые действия на востоке Украины, ну, наверное, тысячи людей, тысячи жителей города Николаева обратили свой взор на проблемы 79-ки, да, нашей бригады десантников, расположенных в Соляные, и начали концентрировать и деньги, и материальные ресурсы для оказания их помощи. А как-то так случилось, что в 60 километрах 73-й морской центр специального назначения в тот момент оказался без помощи, без внимания, да, и без волонтерских устремлений. Узнав об этом, я тогда узнал телефон командира части, покойного, погибшего на востоке Украины Алексея Зинченко, капитана первого ранга, договорился о встрече с ним, поехали, познакомились, понял объем проблем, вот, хотя его достаточно трудно было понять, потому что он имел большие размеры. Вот, и потихоньку начали, так сказать, сколачивать коллектив единомышленников, которые бы выступали тоже в роли волонтеров. Спасибо Давиду Арахамии, который разделил мои устремления и предоставил возможность работать через его фонд, организовав интернет-ресурс помощи 73-му морскому центру. Так потихоньку эти вначале деловые отношения
переросли уже на сегодняшний день в дружеские, в человеческие. Поддерживаем и дальше, их развиваем. Буквально на прошлой неделе, в четверг, мы ездили в рамках исполнения указа президента о необходимости установления шефских связей. Мы договорились с заместителем губернатора Вячеславом Бонем. Он впервые захотел посетить этот центр, мы его посетили, провели рабочее совещание со всеми воинскими подразделениями, которые расположены в Очакове, определили болевые точки, и понедельник-вторник садимся с ручкой и блокнотом и начинаем ломать голову, где и как находить и средства, и какие-то другие возможности для того, чтобы этих болевых точек стало как можно меньше. Спасибо Вячеславу за то, что обратил внимание с уровня своего, немалого уровня чиновника. Я думаю, от этого будет только польза для центра. Олег Иванович, и буквально кратенько хотелось бы все-таки об этих соревнованиях. Как возникла вот идея их провести, организовать? И будут ли они и в дальнейшем проводиться? Идея, я авторство на себя не буду натягивать, идея принадлежит не мне, но когда нам предложили финансово поучаствовать в поддержке этих соревнований, наши депутаты, в частности депутат Волсовета Геннадий Рубский, тоже зная о том, что я курирую вопросы помощи морским котикам, мне предложил как бы в этот пул вступить. Я, в общем-то, с радостью согласился. Огромная, наверное, тоже благодарность известному николаевскому волонтеру Аркадию Добогяну, который, насколько я понимаю, тоже финансово поучаствовал и имел возможность поздравить участников соревнований. Спасибо всем тем, кто, как я выразился уже в своем интервью, кто устроил этот праздник воды и обычный выходной, превратил вот в некое такое торжество для детей, для взрослых. И мы, в общем-то, устроили такой праздник, который несколько не характерен для Николаева, но тем не менее радости от его восприятия было немало. Олег Иванович, спасибо вам за встречу, спасибо за ту работу волонтерскую, которую вы со своими единомышленниками делаете. Действительно, переоценить ее практически невозможно. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був депутат обласної ради, волонтер Олег Мудрак, а ми продовжимо наш випуск, який вже добігає завершення. І саме на завершення ще один сюжет. Минулого тижня у нашому місті відбулася дуже значима і важлива зустріч. Жінки-активістки громадських організацій з багатьох областей України зустрілись у Миколаєві, щоб обговорити значення і значимість жінки у процесі миротворення. Хоча, в принципі, я думаю, що навіть і без обговорення зрозуміло, що роль жінки у цьому процесі, вона безмежна і неоціненна. Далі розповість Анна Бурейко. Ініціатори заходу – спілка жінок України. В семінарі брали участь представниці з Миколаївської, Донецької, Полтавської, Рівненської, Чернігівської та Вінницької областей. Перед початком заходу вони вшанували полеглих бійців на сході країни біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Учасниця заходу Валентина Бутовська приїхала до Миколаєва з Вінниччини. Каже, що в її рідному місті жінки активно займаються волонтерством. У нас жіноча рада виконує велику місію в нашому місті. Ми волонтерською допомогою ми допомагали воїнам АТО, а зараз переселенцям із східної нашої України. Тема війни близька жмеринчанці, тому що її син на цей час воює на Східному фронті, і кожен полеглий боєць в зоні АТО для неї – герой. У нас у Жмеринки є герой України Сім'йонів В'ячеслав, і з ним воював мій син. Там, в Дебальцево, вони на цей час були там. І наш жмеринчанин там погибнув, і дали йому зараз Героя України. Ми йому шануємо пам'ять велику. І я приїхала з місією як мати. Пані Валентина наголошує, що такі заходи необхідні, аби в країні був мир, щоб люди знайшли спільну мову між собою та об'єдналися. Питання об'єднання та спільних цінностей як основи миру в Україні стало одним з основних для обговорення.
что на самом деле мы украинцы, в каком бы мы регионе ни проживали, на самом деле ценности у нас одни и те же. И в каждом городе мы в этом убеждаемся, потому что все женщины говорят о том, что самое главное – это мир в стране, это покой в семье, это тогда, когда муж дома, рядом, а не на войне. Організатори заходу вважають таку конференцію унікальною. Сподіваються, що саме жінки України зможуть знайти консенсус та примирити конфліктуючі сторони. Жінки хочуть миру. Жінки хочуть, щоб їх діти не йшли на війну, щоб не гинули. А якщо так трапилось, у нас так ситуація трапилась, що ми сьогодні маємо АТО, то ті бійці, які повертаються з АТО, вони повинні бути адаптовані в сім'ї, адаптовані в наше суспільство. Через 2 тижні миротворчий семінар продовжиться у Львові, де експертна група ознайомиться з матеріалами усіх регіональних дискусій. Всі пропозиції будуть направлені чиновникам на різних щаблях влади. Такі миротворчі місії, в тому числі в Миколаєві, на думку організаторів, вкрай необхідні, тому що дають поштовх для жінок України, які зроблять усе можливе, щоб в країні був мир, спокій та благополуччя. І на цьому все. Кажу вам до побачення. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. Будьте мені здорові і мисліть позитивно. Не забувайте, думка, мрія, вони матеріальні. Тож давайте будемо думати про перемогу. І вона обов'язково настане, як весна, яка вже стоїть на нашому порозі. Відчинімо її двері.